Вітаю, мої любі! В'язунчики сьогодні у нас 1 квітня і починається шалений тиждень з Оленою Бугановою. І цей тиждень дійсно буде шалений, хоча починалося все дуже-дуже красиво. Снігу у нас ще не було 30 березня. Але краса скінчилася, і ми маємо вже третю добу без світла, води, зв'язку, інтернету. І це може затягнутися, як нам кажуть, на місяць. Тому я не знаю, коли вийде це відео, але я хочу його зробити. Кожного дня я їду у центр міста, де є світло, заряджаю телефон. Ну, почнемо. Не будемо розряджати телефона зазря. І перше, що я хочу почати на шаленому тижні, це буде кардиганчик. Ось така у мене є велика куля, і з неї буде, ну, такий літній кардиган. Я вже зробила зразочок, таку собі сіточку гарненьку. Ось це моя перша буде робота. Потім я знайшла у себе ось таку срібну бобіну поліхлорвінілової пряжі і хочу з неї зв'язати собі на літо красиву сумочку. Це буде мій другий проєкт. Ось така штучка. Виглядає дуже гарненько у зразочку. Потім у нас є такий проєкт, який називається «Не бабусин квадрат». Ось у цьому проєкті я буду в'язати собі жилет із квадратиків. Поки я знайшла ось таку пряжу, буду в'язати квадратики з неї. Потім подивлюся, що у мене вийде. Це моя третя буде робота, яку я почну. Потім я пообіцяла своїй подружці, що я нав'яжу їй квіточки на підвіконня. Ось я приготувала ось такі ниточки. Буду в'язати їй квіточки до Пасхи хочу на подаруночок їй зробити. Це буде моя четверта робота. І п'ята робота. Ось я у таких мітингах. І це не тому, що я хочу їми похвастатися, а це тому, що в мене по сусідству живе кіт, який дуже шкарябається. Ось у мене ті самі рани від нього. Тому я хочу зв'язати ще собі одні з ось такої пряжі. Такий гарненький акриличик. І хочу зробити на них майстер-клас, бо теж обіцяла. Ось такі у мене плани на шалений тиждень. Я забула сказати, що він буде у нас проходити з 1 по 7 квітня. Не знаю, як в мене вийде знімати, але, мабуть, у кінці я покажу, що в мене зв'язалося, та й усе. А ще я хотіла сказати, що може бути ще один в мене проєкт, якщо я десь знайду інтернет і побачу, що у нас випало у кольоровому році. І тоді я ще, може, почну один проєкт. Таємний. Поки він таємний, поки немає інтернету. Ну, я маю надію, що все ж колись це відео побачить світ. Тому вперед, працюємо.
Так, маємо сьогодні 2 квітня. І за перший день 1 квітня. І за сьогодні я зв'язала ось тільки своєї ковтинки. Я в'яжу одразу 2 полочки. Ось. Спиці в мене 4. Починала резиночку я на 3-ці. Ось такий кардиганчик з планочкою, зі стіпочкою буде. Це я прив'язала за перший день шаленого тижня і трошки сьогодні. Це моя перша робота. Треба, мабуть, поміряти, скільки сантиметрів у нас. А сантиметрів у нас, вийшло 23,5 сантиметри. Гарно я попрацювала. Світло у нас як не було, так і немає. І ось я почала ще в'язати собі сумочку з ось цієї пряжі. Стілечки прив'язала. В'яжу гачком 1,5. Ось такі у мене успіхи на 2 квітня, другий день шаленого тижня. Тож працюємо далі і чекаємо на світло. І так, у нас сьогодні 3 квітня, і я з ось такою купою виконаної роботи. Світла у нас немає. Вже 5 добу, але ми працюємо. Ось тільки я прив'язала своєї корзиночки, сумочки. Ось така вона в мене. Я її укріпила донцем, проволочкою. Ось таке воно в мене кріпеньке. Ну, якщо мені не хватить пряжі на сумочку, то буде корзиночка для ось таких квадратиків. Це я в'язала на 3-й день. З'язалось у мене 8 квадратиків. І закінчилися у мене ниточки, якими обв'язувати. Тепер треба щось підбирати. Я хочу зв'язати 10 квадратиків. Це буде моя жилеточка. Така осінньо-вісіння. В'яжу я із вовни 100%. Ось так я потрудилася за 3-й день шалених стартів. На завтра у мене квіточки різнокольорові будуть. До завтра! Сьогодні 4 квітня, і сьогодні ми про квіточки. 4-й день. У нас ось такі квіточки. І зараз ми будемо в'язати квіточки. Сьогодні у нас в'язалися квіточки. Ось такі листочки нав'язалися. В'яжу я гачком номер 1. Ось такі. Це у мене буде
щось схоже на герань. Ось такі квіточки. Пушистики, дворядні, вони зв'язані у два рядочки. Це в мене така пухнаста герань буде. Ну, стільки я зв'язала за сьогодні. Це ось така квіточка. В принципі, їх можна і з'єднувати. Буде це виглядати. Ще зроблю гілочку. І десь отак. Десь отак це буде виглядати. Ось така буде в мене гарна рослинка на подарунок моїй подружці. В'яжу я із ось таких ниточок. Це Forever. Кажу. Ну, ось так попрацювали на четвертому дні шаленого тижня. З Оленочкою Погановою нав'язали ось такі гарненечки квіточок. Ось і останній день нашого шаленого тижня. Сьогодні у нас 5 квітня. Ми і досі без світла, тому маємо, що маємо. Ось у мене зв'язалася отака рукавичка за сьогодні. Залишилося квіточку дов'язати тут. Ось таку. Ось такими квіточками краєчик обв'язаний. Квіточки дов'яжу і все. Майстер-клас не робила, тому що нема де зарядити телефона. Ось така рукавичка. У мене вийшла на 5-му дню шаленого тижня. Ну, я думаю, я її дов'яжу. Може, не буду дов'язувати, поставлю на магічний кубик. Ось така нітянка. Залишилося нам завтра пов'язати і 7-го зробити підсумки.
Ось і закінчився ще один шалений тиждень з Оленою Вугановою. І це місяць квітень. Сьогодні у нас 7 квітня. Підсумки. Підсумки у мене гарні. У мене зв'язалися дві речі. Це ось такі мітінки, синенькі, я буду в них працювати у дворі. З'язався подаруночок для моєї подруги. Ой, ось така квіточка, ось такенька квіточка. Залишилося її посадити до горщика, і вона буде готова. Ось. Ще у мене з'язалися 10 квадратиків, ось таких мотивчиків для спільного проєкту «Не бабусин квадрат». Ось таких 10 штучок. Ще я в'язала свою сумочку. Трошечки, але прив'язала. Ось зв'язалася стільки. Тут у мене лежать квадратики. І ще у мене в'язалася моя кофтина. Ось така блискуча. Вона з паєтками, з люрексом, така буде літня гарнюнечка, блискученька. Ну, тут десь сантиметрів 25 у мене зв'язалося. Чим я ще хочу похвалитися? Тиждень мені сподобався, роботи мені тепер вистачить на усе літо. Крім моїх замовлень, в мене ще зв'язалися ось такі шкарпеточки, гарнюні. Це мої шкарпеточки по спільному проєкту «Кольоровий рік». Там був зелений колір і шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Ось такі у мене шкарпеточки. Ще там я десь поставила фоточку. У мене зв'язалася чайка моя новенька. І ще я поставлю фоточку. В мене зв'язалася ще фіраночка на віконце. Вона приймала участь у філейному в'язанні Олени Казаченко, але інтернету, як і світла, немає. Світло, може, дадуть, а інтернет обіцяють аж у кінці літа. Тому, дівчатка, я всім бажаю удачі. Я постараюся десь знайти інтернет і виставити таке. Таке це відео, бо дуже хочеться воно таке яскраве, цікаве.